Я прийшла із дуже болючою темою для села. У нас сміттєзвалище за селом. Воно в жахливому стані. Скільки разів верталася? Спочатку я в телефонних дзвінках написала письмовий запит, відповідь отримала, що до 1 травня буде все зроблено. Сьогодні 15-те, нічого ніхто не зробив. Весь мусор там літає по полю, він вже скоро буде в селі. І чиновники наші ні кують, ні мелють. А за який період там не проводилося облаштування? Я ходила сьогодні в сільську раду, то мені працівники сказали, що вже 2 роки там ніхто не з'являвся. Ви маєте на увазі Володимирецьку центральну громаду чи все? Ні, сільську. Я заходила до сільських працівників, які працюють, сказали, що вже 2 роки там ніхто не з'являвся. І не можна їх випросити, щоб приїхав трактор. Це все зробив, культував чи сміттєзвалище. А як давно ви звертались до селищної ради? До селищної ради я зверталася в березні місяці. І мені дали відповідь, що до 1 травня буде все зроблено. Нічого не робиться. Я зробила запит, щоб вісник Полісся опублікував це, щоб бачили, як труються наші чиновники. І копію занесла у нашу Володимирецьку ОТГ. Побачити, які будуть далі дії. Вашого листа прийняли там, зареєстрували? Так, прийняли. Мені написали, що якою датою все. Загальний відділ прийняв сьогодні. До редакції товариства «Володимирецький вісник» звернення громадянки Галини Литвин, жительки Красносілля, надійшло 15 травня. Також вона до свого звернення додала копію заяви до селищної ради від 7 березня і копію відповіді від 25 березня. У ній дійсно сказано, що сміттєзвалище у селі Красносілля має бути упорядковане до 1 травня.